Мої вітання на телеканалі Віка. Час відкритого діалогу. Мій співрозмовник сьогодні депутат Черкаської міської ради від фракції партії Вільних демократів Тарас Коломієць. Доброго вечора, пане Тарасе. Доброго вечора. Поговоримо з вами сьогодні про роботу на вашому окрузі і про роботу Черкаської міськради. Нині набирає обертів такий черговий міні-скандал довкола системи закупівель «Прозоро». На розгляд міської ради пропонується проєкт рішення, за яким із самої системи виводиться чимала кількість закупівель. Що це значить і які будуть наслідки? Так, дійсно, поступив такий новий проєкт рішення стосовно змін до попереднього проєкту рішення щодо закупівель через «Прозоро». Ось, згідно даного проєкту рішення нового, там багато значить, позицій, товарів, які є в широкому вжитку, їх хочуть вилучити з системи «Прозоро». Так само це стосується і послуг. Нагадаю нашим глядачам, що у квітні місяці відбувалися такі баталії в Черкаській міськраді щодо впровадження системи «Прозоро». Навіть сесія міськради була зірвана, але ж потім депутати вели перемовини і через два тижні було прийнято «Прозоро» до роботи. Але, на жаль, є такий у нас ганебний факт, що спочатку дії «Прозоро», тобто це з початку червня місяця, наші департаменти не користувалися цією програмою. Тобто товари були попередньо настільки закуплені, що не було потреби. Немає потреби. Або це просто саботаж, щоб внести зміни в попередній проєкт рішення і, користуючись новим проєктом рішення, робити все по старих схемам. Ось, будь ласка, у мене на руках даний проєкт рішення. Хочу деякі переліки товарів та послуг навести, які хочуть вилучити з «Прозоро». Ну, наприклад, це послуги інженерні, послуги щодо керування будівельними проектами. Ну, тобто ми розуміємо, що це роботи, люди можуть домовлятися про ціну і громадськість не буде про це знати, буде потім постфактум знати і вже нічого не зможемо зробити. Але, будь ласка, виходьте на «Прозоро» і торгуйтеся, вибирайте правильну ціну і працюйте далі. Потім з товарів, наприклад, є у нас такі, хочуть з «Прозоро» вивезти шпалери, вироби пластмасові для будівництва, лінолеум, потім меблі для сидіння та їхні частини. Також по двох пунктах у мене є показники за минулий рік. Це вироби канцелярські, паперові і журнали періодичні. Хочу надати інформацію нашим глядачам, що за минулий 2015 рік всіми департаментами було витрачено близько 360 тисяч на закупівлю цих товарів по цих двох кодах. А як ми знаємо, що економія «Прозоро», ну, це вже факт, це близько 10-20% економії. Тобто громада міста Черкаси могла зекономити близько 70 тисяч гривень ось тільки на цих двох позиціях. Яка позиція вашої фракції щодо цього проєкту нового? Наша фракція не підтримує даний проєкт рішення, але ми будемо спиратися на новостворену комісію щодо моніторингу системи закупівель. Вони, до речі, засідали в середу. Вже друге засідання було. Так, так. Будемо з ними перед сесією контактувати і там приймати остаточне рішення. Дійсно, ми погоджуємось, деякі позиції можна в цьому проєкті рішення залишити. Ну, у нас є такі, знаєте, монопольні речі, як продаж електричної енергії. Тобто, ну, її ніде не купиш, як у одного постачальника. Наприклад, гаряча вода, пара, постачання пари та гарячої води. Ну, тобто, такі речі ми ще допускаємо, що можна вилучити з «Прозоро», але щодо інших пунктів у нас жорстка позиція. Якщо цей проект проходить далі, якщо відбудеться так, як чиновники пропонують, що відбувається? Ну, відбувається те, що ми повертаємось назад. Ви ж пам'ятаєте, як деякі депутатські фракції, громадські організації, да й просто громадяни приходили на сесію, вони об'єдналися задля того, щоб були
прозорі закупівлі, щоб чесно було, щоб було без відкатів, щоб в онлайн-режимі бачити сам продаж, як він відбувається. Але, на жаль, наші чиновники хочуть все повернути там 2015 рік і минулі роки. Тобто, маємо таку підозру, що хочуть теж додатково заробляти на закупівлях товарів та послуг. Залишається надіятися на свідомість інших депутатів, що вони не підтримують цей проєкт рішення. Щодо інших депутатів, чи є якісь фракції, які солідарні з вами і також проти цього нового проєкту? Так, з нами звичайно солідарна це фракція «Самопоміч», тобто вони взагалі ініціатори запровадження «Прозоро», також фракція «Укроп» і маємо надію, що не підведуть своїх виборців фракція «Свобода». Угу. Будемо сподіватися на розвиток. Найближча сесія коли запланована, коли вирішиться це питання? Теоретично найближча сесія має бути десь 10 або 12 числа, але ще інформації не надходило конкретної. Я зрозуміла. Добре, давайте тоді поки що почекаємо, відкладемо це питання на потім і поговоримо про роботу вашу на вашому ж окрузі. Нещодавно ви виступали з ініціативою щодо створення скверу на розі Шевченка та Чорновола. Чому саме там і що це буде за сквер? Я думаю, що багато мешканців міста Черкаси пам'ятають, який там сквер був ще в 90-х роках, потім вже з 2000-х років він став занепадати. Даний сквер з 2004 року знаходиться в оренді у ПАТ Юрія, тодішній міський голова Анатолій Волошин передав оренду на 49 років його. На жаль, з того часу ніяких поліпшень в цьому сквері не відбулося, він тільки почав занепадати, тобто зникли доріжки, лавочки, освітлення, це все побили, ніхто за цим не наглядає, на жаль, підприємство якось так відноситься до цього скверу. Тобто я в принципі, виріс, я поруч, я ще в дитинстві ходив в цей сквер, там і морозиво купували з друзями, з сусідами. Я пам'ятаю, який він яскравий був, як і пенсіонери гуляли, і мами з колясками, і діти бігли. Там, до речі, були качелі і пісочниці. На жаль, зараз в центрі міста у нас, добре, що там не свалка, але всього того, що було, там немає. Тобто хочеться, щоб відновити цей сквер, тим паче, що в цьому районі немає ніяких ні парків, ні скверів, тобто не залишилось. І це була моя програма передвиборча – відновити цей сквер. Мене сусіди просили, інші мешканці. Тобто я взяв на себе ініціативу і депутатський запит зачитав. І так сталося, так співпало, що сквер знаходиться на вулиці Чорновола, на початку цієї вулиці. У нас була прийнята у нас програма щодо вшанувань пам'яті В'ячеслава Чорновола, і один із пунктів це є створення скверу. З ініціативи фракції «Свобода» було запропоновано парку хіміків зробити і, до речі, перейменувати його. Але, на думку деяких депутатів, особисто мене, це дійсно краще місце – це ось саме цей сквер на розі бульвару Шевченка та вулиці Чорновола. Тим паче, що в центрі міста знаходиться, і є якраз гарна нагода встановити там пам'ятник, щоб можна було приходити, вшановувати, облаштувати сквер, фонтани, освітлення, лавки зробити. Тобто на цьому перехресті багато будинків, багатоповерхівок знаходиться. Там, де навіть є одна багатоповерхівка, це де була скандальна, мала відбутися скандальна забудова, це Шевченко 352, там, де у людей геть двору нема, там майданчик, там маленький дитячий майданчик, а все забито машинами парковка, то їм буде якраз де гуляти, як і іншим мешканцям міста Черкаси. Тобто, це гарна ініціатива, але спочатку треба вирішити земельне питання з ПАТ Юрія. Ми чекаємо на їхню відповідь, вона має надійти наступного тижня. Я думаю, що ми знайдемо, маю надію, що знайдемо порозуміння, як і міська влада, так і вони будемо вести перемовини. Якщо не помиляюся, то навіть якщо це йде на рівні ідеї, то грошей в бюджеті на цей сквер не закладали. Що робити із цим питанням? Так, звичайно, в цьому році їх не закладали, тому що
не було такої взагалі ідеї. Наша фракція буде пропонувати закладати кошти на бюджет 2017 року. Ми маємо надію і, в принципі, впевнені, якщо це земельне питання якимось чином позитивно вирішиться, що там можна буде створити сквер, то закладемо гроші, і депутати підтримують, і в 2017 році вже з'явиться і пам'ятник, і сквер в цьому місці. Ну, ми зараз бачимо, що і в парку Сосновий Бір роблять доріжки, тобто, ну, дійсно, парки покращують. Було б досить добре передати на баланс дирекції парків цей сквер, і, ну, дійсно, у нас була б така маленька перелинка в мікрорайоні Припортовий. Будемо сподіватися, що це вирішиться позитивно. На жаль, у нас не лишилося часу. Я дуже вдячна вам за цікаву і щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі. До зустрічі.